Доброго дня, 13:30 на годиннику. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому загинув 11-річний хлопчик. На нього впало бетонне перекриття покинутого гаража. Це сталося учора, 16 лютого. Факт загибелі дитини на місці закинутих гаражів, що знаходяться на проспекті Миру неподалік телевежі, підтвердила начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Місцевий житель Станіслав розповідає, підлітки, які живуть у багатоповерхівках на вулиці Артема Мазура, давно вже облюбували місце закинутих гаражів для своїх ігор та посиденьок. Після школи їх, ну зараз темно, то вони трошки це от. Ну в такі вихідні праздничні, то там і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут бігали, це все, ой, це біда. Сергій, якого ми застали в одному із гаражів, що знаходиться неподалік місця пригоди, каже, майже увесь день тут працював, але як усе сталося, не чув і не бачив. Побачив, що міліція прийшла, тому чого вони розвернулись, поїхали. Я такий, ну, час був варю дим, то я такий час від часу виходжу на перекур на вулицю. То я бачив там діти бігають, я щось, ну, навіть внимання не звертав. За словами Інни Глеги, наразі усі обставини загибелі хлопчика ще з'ясовуються. Подробиці трагедії, що сталося у Хмельницькому, дивіться у наших наступних випусках новин. Судове засідання по колишньому начальнику СБУ Хмельницької області Віктору Крайтуру перенесли на 10 березня. Про це розповіла кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова, яка працює у залі суду. За її словами, таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк під час чергового засідання, яке розпочалось о 10 ранку. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтуру інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Сьогодні, 17 лютого, о 18:00 в кінотеатрі імені Шевченка відбудеться прем'єрний перегляд документального фільму про етапи формування української мови «Соловей співає, доки голос має». Захід відбудеться з нагоди відзначення Міжнародного дня рідної мови, каже заступник начальника управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ігор Мельничук. За його словами, перегляд фільму ініціювала молодіжна громадська рада при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Документальний фільм «Соловей співає, доки голос має» є новаторським та монументальним дослідженням проблем мовного питання в Україні. Автори фільму вперше в історії української документальної журналістики аналізують українське мовне питання через призму досвідів інших країн, зокрема Білорусі та Ізраїлю. Історія цих держав доводить думку про те, що мова була і особливо гостро сьогодні є одним із головних факторів національної безпеки та цілісності багатьох країн. 8-річна хмельничанка Софія Іщук-Яшурина стала переможницею регіонального конкурсу з аквадизайну, який проходив цими вихідними у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Вона представлятиме Хмельницький у фіналі всеукраїнського конкурсу «Aqua Fun Kids», який відбудеться восени цього року в Києві під час проведення міжнародної виставки з аквадизайну. Як відбувався конкурс – далі. Восьмикласник Вадим Хрустінський вперше бере участь у подібних змаганнях. Аквадизайном займається 5 років. Хлопець розповідає, самостійно складає третій акваріум та додає, для нього головне – участь та досвід. Воно мене розслабляє, надихає, дуже цікаво. Приблизно годину вже укладаю. Це я захотів зробити по фільму «Хобіт», там нора була в нього. І зверху зелень була. Я захотів взяти мох і ниткою обмотати, щоб було трохи похоже. І там біля нього була річка і озеро. Я захотів зробити похоже щось. Софія вдруге бере участь у конкурсі. Дівчина каже, полюбляє займатися аквадизайном. У мене вдома є акваріуми. Мені подобається робити в них дизайн. Це дорожка в горах, гори, лісова місцевість. Я складала рослини, каміння,
Я їх принесла з дому. Учасниця конкурсу Крістіна Юрчина зізнається, сподівається здобути перемогу. Вирішила долучитись до змагань з аквадизайну, аби спробувати щось нове для себе. У будущому я хочу бути дизайнером інтер'єру і хотіла спробувати, чи воно мені підходить. Дуже подобається і хочу цілитись до цієї мрії. Прикрашаю акваріум, декорую його різними камнями, ґрунтами і цими рослинами. Він оригінальний і я бачила, що ніхто не брав такі камні, як я брала. Ну і думаю, десь буде мій. Кожному учаснику для роботи надається акваріум, ґрунт, акваріумне каміння та рослини, говорить організатор конкурсу Юрій Гончарук. Також дозволяється приносити власний декор. Переможців обиратимуть за наступними критеріями. Це обов'язково. Це і наскільки гармонійно складена композиція, наскільки доречні одні рослини до інших, як вдало вони розташовані в акваріумі. Власне, головний критерій – це те, щоб дивитися на цю картинку, і було дуже приємно це все бачити, щоб не кидалася в очі якась несуразність, незвичайність, щоб це мало художній вигляд. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.